мешканці нашої громади зрозуміли, що можуть здійснювати вплив на владу, привносити свої пропозиції, до яких все-таки влада може дослуховуватися і разом реалізовувати проекти. Наш проект називається Smart Interactive. Він розрахований на учнів нашого загальноосвітнього закладу, на його педагогів. Будуть залучатися вихованці дитячого садка ясла «Барвінок», також молодь нашого села Князегорівського старостинського округу. Проєкт інтерактивний, і не секрет, що інтерактивність – це взаємодія між учнями, між батьками, вчителями і технікою, саме з дошкою. Вихованці дитячого садка, а також і учні, і всі інші, зможуть побачити 3D-фільми, які розширять їхній світогляд. Залучатимемо молодь села, яка зможе поспілкуватися на платформі онлайн-зустрічі із видатними людьми, які досягли успіхів у цьому житті, поділяться з ними досвідом. Наш проєкт створює для молоді нашої, для учнів, для батьків розвиток гармонійно розвиненої особистості в навчальній, розвивальній і виховній меті. Я впевнена, що наш проєкт не має меж. Він матиме продовження у кожній дитині, яка буде присутня на заняттях чи на уроках у нашому спортклас-класі. Основна ідея нашої програми розвитку локальних ініціатив, була в тому, щоб показати, що владі і громаді можна співпрацювати. Наші підходи були таким чином побудовані, що спочатку влада проводить партисипативне дослідження серед мешканців, і вже під час дослідження вона дізнається, які є проблеми з точки зору громадськості у громаді, як з точки зору громадськості, які перспективи розвитку, на що слід звернути в першу чергу. Якраз під час цього дослідження люди розуміють, що їх не просто опитують, а що за цим є щось більше. І якраз ось це наступний етап, після того, як проведено дослідження було, разом з громадою оголошувалися конкурси грантів саме для місцевих мешканців на вирішення тих проблем, які були озвучені і досліджені під час опитування. Громада виділяла 100 тисяч гривень, ми надавали 100 тисяч гривень, тобто йде співфінансування, загальний пул 200 тисяч гривень. Це якраз можливість профінансувати певну кількість, в нашому випадку, 4 проекти соціальної дії. І наступний етап – це якраз реалізація проєктів соціальної дії. Люди, їм не потрібно мати громадську організацію, їм необхідно сконцентруватися саме на реалізації проєкту. І в цьому також є особливість нашої програми, в тому, що будь-хто, маючи невеличке коло людей, які готові об'єднуватися для того, щоб вирішувати локальні проблеми, могли написати заявку і подати заявку на фінансування. Далі вже конкурсною комісією, обираючи переможців, йшло фінансування цих проєктів. І якраз ось ця співпраця дозволяла владі і громаді побудувати містечки, можна так сказати, для спільної діяльності. Проект спрямований на митців нашої Великолипетицької громади. Тобто це ще розрахований він на шкільну молодь, яку ми будемо намагатися залучати до мистецтва, до творчості, до українських традицій. Локація розрахована на виставки, майстер-класи і будь-які учбові навчання мистецькі. Цей виставковий майданчик дасть нам можливість для творчого спілкування між митцями декоративно-ужиткового мистецтва, так і мистецтва загалом, для проведення майстер-класів, творчих доробок, для ознайомлення жителів нашої громади з українською творчістю, з самим мистецтвом. Наша виставкова зала буде працювати на збереження культурної спадщини, народної творчості і як розвиток самих цих напрямків декоративно-прикладного мистецтва. Дані проекти дозволили об'єднатися нашим громадянам, об'єднати свої зусилля, щоб зробити наше селище кращим. Проекты, которые предполагают активное участие и вовлечение в решение проблемы, дают большой импульс к развитию. Важно развивать активность граждан, которые неравнодушны к общественным проблемам. Одно дело
ожидать решения какого-то вопроса сверху и пассивно ждать, и совсем другое – делать реальные шаги самими и проявлять инициативу. Как правило, такие решения являются намного более устойчивыми. В таких проектах с мини-грантами важен не столько конечный результат, как, например, ремонт площадки, сколько сам процесс, который приносит всем очень ценный опыт. Громада учится вести диалог, становится более сплоченной, учится идентифицировать реальные проблемы и находить их решения, становится тоже более проактивной. Восстановление эффективного сотрудничества между жителями и местными представителями тоже влияет на качество жизни, укрепляет доверие и влияет серьезно на развитие данного места. У Чешской Республики разные программы поддержки Украины. И прозрачность, повышение активности людей на региональном уровне является одной из сфер, которые для нас очень важны. Не случайно посольство Чехии уже третий раз поддерживало проект фонда Union. Это только доказывает наше внимание таким вопросам, какими занимается и этот проект. Наш проект має назву «Місце щасливих дітей». Він розрахований на дітей дошкільного віку від 2 до 6 років. Дитячий майданчик буде розташований на території дитячого опорного садочку «Берізка». Наш проект розрахований на те, щоб збільшити рухову активність, психологічну підтримку дітей. По-перше, діти будуть більше часу проводити на свіжому повітрі, збільшиться їхня рухова активність, що забезпечить нам, батькам та вихователям більш фізичну підготовку для наших дітей. Спонукати жителів нашої громади, владу для вкладання у розвиток наших дитячих садочків. У довгостроковій перспективі ми вбачаємо, що такі програми місцева влада, в принципі, зможе організовувати самостійно. Вона так само може проводити дослідження, щоб подивитися, наприклад, через деякий час, чи були якісь досягнуті зміни позитивні у громаді. Так само представники місцевої громадськості можуть разом з владою реалізовувати якісь ініціативи. Бо вже є досвід і є розуміння як представників органів влади, так і місцевих активістів, що можна спільними зусиллями щось змінювати. Тому я вважаю, що на перспективу такі програми можуть самостійно реалізовуватися у громадах і спільними зусиллями щось змінювати на краще. Цільовою аудиторією нашого проєкту є вихованці, діти, населення нашої Великобатийської громади. Тому що саме цей проєкт, ми вважаємо, може підняти на вищий рівень і патріотичне виховання наших дітей, і вміння працювати своїми власними руками, і саме головне – відродити ті незабутні ремесла нашого краю, а саме гончарство. Самим головним в цьому проєкті є те, що ми в цьому навчальному році нарешті відкрили довгоочікувані гуртки по гончарству «Художня кераміка» та «Берегиня», в якому діти можуть безкоштовно навчатися цьому прекрасному виду мистецтва. І наш керівник цього гуртка пройшла навчання в майстерні по художній кераміці в місті Херсоні і здобула відповідні знання та вміння і навички, які з радістю буде передавати своїм і передає вже своїм дітям. Саме завдяки цьому проєкту наші діти дізнаються про наше коріння, як жили наші пращури, як вони вміли виготовляти власними руками неповторний глиняний посуд, керамічні вироби. Також здобудуть навички для громади, в плані дітки вже самі зможуть виготовляти ці вироби і брати участь у виставках, конкурсах, фестивалях на рівні громади. Це всі будуть мешканці громади бачити. Також можуть запровадити потім далі зелений туризм. І навіть з інших куточків Херсонської області, можливо, України, до нас будуть приїздити у нашу громаду і милуватися красою виробів дітей, яких ми навчимо цій гарній справі.